Спортивні змагання – ще один спосіб зібрати кошти для захисників України. У Сумах відбувся футзальний турнір «Кубок героїв захисників Сумщини» серед ветеранів футболу. Усі благодійні внески організатори витратять на потреби Збройних сил. Скільки коштів зібрали – розкажемо в сюжеті. Власний чемпіонат з футболу для ветеранів цього спорту став доброю традицією у Сумах. У змаганнях беруть участь команди двох вікових категорій – від 40 років та від 55. Цьогоріч, попри війну, кількість команд не зменшилась. Втім, чемпіонат вирішили зробити благодійним та зібрати кошти на допомогу захисникам Сумщини. Внески благодійні, хто міг вносити. Ми скидувалися грошима, хто зміг з ветеранів, і є відрахування від Федерації футболу міста Суми і обласної федерації футболу. Крім того, є бійці, наші футболісти бувші, які приймають участь в бойових діях. От декілька людей зараз на лікуванні в Сумах, їх підтримуємо. Чемпіонат тривав понад 2 місяці, тож з фіналістами вже визначились. Протягом цього часу спортсменам вдалося зібрати понад 8 тисяч гривень. І всі кошти, які були зібрані тут, а це старша вікова категорія, там 55+, чемпіонат відбувався, там 3 тисячі було зібрано, менша вікова, так називаємо її, 45+, там 5 тисяч було передано на частини Збройних сил. Так що ми ще раз вдячні за це. У фінальному матчі за титул чемпіона змагатимуться дві футбольні команди – «Барса» з Сум та «Оріон» з Краснопільської територіальної громади. Турнір дійсно захоплюючий. Гра полуфіналу, ну, як і до полуфіналу, була дуже напружена. Полуфінали ще вийшли напружені. Ну, у даний час побідили найсильніше. Розраховуємо на те, що в фіналі буде ще достойніше грати, яскравіше. Фінал Кубку героїв захисників Сумщини також буде благодійним. Тож відвідувачі зможуть не лише вболівати за улюблену команду ветеранів, а й долучитися до збору коштів, що передадуть стрілецькому батальйону територіальної оборони міста Суми. Анна Мельниченко, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.